9 перемог у 9 поєдинках. З таким доробком до центрального матчу другого кола чемпіонату аматорської баскетбольної ліги підійшов лідер змагань AMP Basket. Воно й не дивно, адже у складі команди виступають доволі відомі місцеві баскетболісти – Тарас Липін, Андрій Бугаєвський, Вадим Коваль та інші. Цього разу гравцям AMP Basket протистояв ще один претендент на медалі – Сарненський Маяк. Гра з Сарнами завжди для нас цікава гра, тому що суперник – скажем, самый складный, самый досвідчений. У нас суперник досить непредсказуемый. От якщо в них піде кидок, то буде важко з ними. У сарненців із суперником свої рахунки. У першому колі чемпіонату Маяк поступився AMP Баскету з відчутною різницею. Тепер підопічні Івана Бартоша будь-що прагнуть реваншу. Для нас всіх принципово, тому що ми пройшли гри, тобто пройшли зустрічі з ними, програли ним. Їм мінус 18 очків. В них практично всі сторони сильні, крім того, що в них немає центрового. На старті матчу вперед у рахунку вирвалися гравці AMP Basket 8-0. Втім, з часом сарненці зуміли адаптуватися до стилю гри суперника, видавши результативний відрізок 10-1. Шальки Терезів схилялися то в один, то в інший бік упродовж усього матчу. Втім, на фініші більше сил залишилося у сарненців. Маяк переміг 81-73. AMP Basket, хоча й зберіг одноосібне лідерство у турнірній таблиці ліги, втім підпустив сарненців на відстань витягнутої руки. До завершення регулярного чемпіонату АБЛ залишилося ще 4 тури. Зараз основна мета – це зайняти як можна краще місце в плей-офф, щоб в регулярному чемпіонаті, щоб в плей-офф грати з слабшою командою. Якщо ти займаєш перше місце, ти граєш не з слабшою командою. Тобто в тебе більш такий, не такий напружений графік. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».